That's fine, makes sense. Which is what we probably need to do. Because. Може волосся. Не думаю, тут тушь можно и на весь. Або ресница. Цілий день. Да, то може тушь. Дочура дзвонить. Знімає пацан, ну знімає, ставить на тік-так. Нахіра, щоб ти його заговорив, нахче. Подивися, русські до сміху. Ходи, ходи. Давай стати рекламу. Тобто і Оксани прийде на кінці клубу? Хто? Оксана теж не буде. А я не можу два роки їхати додому, вона не поїде, і я як вона поїде. Ну, чи два, чи півтора роки, каже, в цьому не можу прийти комедію, тіло вже їхати, але там в кількості, і вона каже, що ти казала, що...